Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про юридичну складову резонансної ситуації у Дніпрі з патрульними та загиблим. В гостях нашої студії – адвокат Станіслав Ліфлянчик. Вітаю вас. Добрий день. Ситуація дійсно резонансна і вже який тиждень поспіль обговорювана. Викликала резонанс не лише в Дніпропетровській області, а й в Україні в цілком. Ваші перші думки та реакція, коли ви дізнались про цю ситуацію? Які були ваші дії? Я написав три дописи в Фейсбуці, і перші дописи в мене були доволі емоційні, а третій допис я вже зробив з об'єктивним судженням стосовно ситуації, яка склалась, в якому я розклав, в принципі, дії обох сторін. І я вважаю, що тут обидві сторони вели себе неправильно. Тобто обидві сторони довели до тої ситуації, яка у нас склалась. Тобто загинула людина. Ви говорите, що буквально на ранок так вас атакували ЗМІ запитаннями. Прокоментуйте, що вони питали в основному? Їх цікавила от об'єктивна сторона всього цього, об'єктивна думка стосовно цього. Ну, якщо хочете, розкажу. Так. Дивіться, давайте розкладемо по частинах. Тобто є поведінка у нас громадянина і громадянки, які керували транспортним засобом. Є у нас поведінка двох поліціантів, які приймали участь у затриманні цих громадян і далі один із поліцейських він стріляв і вбив людину. Громадяни, які їхали на транспортному засобі, вони, очевидно, порушили правила дорожнього руху. Хто там сидів за кермом, це буде розбиратись слідство. І інформація, яка у нас є, вона є дуже обривчата. Відтак, зробити якусь об'єктивний висновок стосовно цього ми не маємо права. Тому, однак, є факт того, що було вчинено правопорушення адміністративне на дорозі. Да? Поліцейські зупинили транспортний засіб і далі розпочали розгляд адміністративної справи. Тобто, не дивлячись на те, що поліцейські просто підходять до водія і починають з ним розмову, це все одно розгляд адміністративної справи. А громадяни в цьому випадку могли повести себе, в принципі, доволі коректно, як на мене, і вірно. Тобто розпочати розмову з того, що запропонувати поліцейському пред'явити посвідчення, представитись згідно до чинного законодавства та назвати причину зупинки. Робити це можна ж в двох формах. Тобто можна це робити по-хамськи, а можна це робити у ввічливій формі. Так, звісно, вам не подобається, що вас зупинили поліцейські. Однак у них така робота, така служба, вони слідкують за правопорядком і вони зобов'язані це робити, якщо вони вважають, що є якесь правопорушення. Далі ми бачили відео, де громадянин, який представився пасажиром, він вийшов з автомобіля і стояв, розмовляв з поліціанткою. В той час, коли поліцейський спілкувався з водієм, жінкою. Жінка почала казати, а що там не можна було, да? Тобто вона почала вести якийсь доволі дивний діалог з поліцейським. Вона в один момент запросила в нього докази, відео, докази того, що було правопорушення. Поліцейський в цій ситуації не зрозуміло, він або відмовив, або взагалі там відморозився якось від цієї обставини, там далі, зараз до цього повернемось. Тим часом пасажир почав доволі грубу розмову з поліціанткою і, в принципі, її просто провокувати і ображати. Це привело до того, що поліціантка почала віддавати йому накази, щоб він відійшов далі, а він цього не виконував. Далі конфлікт доходить до ситуації, коли жінка, яка керувала транспортним засобом, вона там переходить, я так розумію, на особистості, і поліцейський робить те, що ми бачили на багатьох відео, вони починають витягати жінку із автомобіля. Цей момент, там, куди ділась жінка-поліцейська, як вони розійшлися з пасажиром, він невідомий, ми цього не бачили. Но в той момент, коли витягали водія з автомобіля, ми бачимо, що жінка-поліцейська в цьому приймає участь. Нащо витягати жінку, це знову ж таки ми до цього повернемось. Далі, дії громадян могли бути інші.
Тобто можна було би сказати, навіть якщо поліцейський сказав, я не надам вам доказів, я там порушую там ТСЕ, я не назову там своє прізвище, я не покажу посвідчення і тому подібне. Можна було сказати, добре, я ж це фіксую все на відео, вон там пацани знімають, супер, складайте протокол і далі у вас адвокати поріжуть на рівні. Можна було зробити так. І далі в судовому процесі можна було цю ситуацію вирішити, залишитись правим, написати скаргу на поліцейського, написати заяву правоохоронні органи на службову підлог, ну і так далі. Тобто можна було розвинути цю ситуацію і вирішити її так, як повинно вирішуватись в правовому суспільстві. Отак могли вести себе громадяни. Замість цього вони хамили, замість цього вони там погрожували поліціантам, виходили з автомобіля, провокували ситуацію, і вона дійшла туди, куди дійшла. І дивним чином люди не розуміють, що поліцейським така поведінка не подобається рівно настільки, наскільки вам не подобається, що вони вас зупинили. Далі до поліцейських. Про громадян ще добавлю, що у нас повинна бути повага до закону і до правоохоронних органів. Це не означає, що ми повинні на согнутих колінках виходити з автомобіля і трусящимися руками їм давати там все, що вони хочуть. Ні. Ви маєте право прирікатись з ними. Більш того, я з 2009 до 2013 рік провів дуже багато процесів правозахисних з тоді ще міліцією, гаїшниками. І скільки в нас було там словесних перепалок, там заперечень і тому подібне, це ніколи не переходило якісь рамки, це не переходило на особистості, а тим більше до бійки. Да? Мене взагалі в голові не вкладалося битись з поліцейським. Далі по поліцейських. Там безліч помилок, які були зроблені от відразу. По-перше, коли було зупинено транспортний засіб, поліцейські підійшли до автомобіля. Чому вони розійшлися по різні сторони автомобіля, мені не зрозуміло. Якщо поліціянтка, вона блокувала рух транспортного засобу, чому неможливо було зробити це автомобілем поліцейських? І далі бути разом зі своїм напарником на той випадок, якщо будуть якісь проблеми. Друге. Поліцейський, який вів бесіду з водієм, він повинен був представитись, повинен був назвати причину зупинки і повинен був запропонувати надати водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Якщо особа вимагає надати посвідчення. Оцей момент є ключовим взагалі, тому що для поліцейських чомусь оця процедура є особистою образою. І коли водій каже, представтесь, дайте посвідчення, ще щось, вони ображаються. От я не розумію, в чому проблема. Далі, коли переходить до розгляду адміністративного провадження, фраза «надайте, будь ласка, докази» – це образа. Це викликає знову агресію у поліціянтів. Ну слухайте, ви ж за порядком слідкуєте, да? Тож виконуйте тоді норми закону. А по закону ви зобов'язані все це надати. І якщо у вас немає доказів правопорушення, ви не маєте права складати адмінпротокол, тому що де-юре правопорушення не відбулося. Це треба знімати на нагрудні камери. Їх треба не вимикати і вмикати, коли вам це зручно, а вони повинні бути у вас включені весь час. Тому далі він не надав той доказ, вони почали чіплятись один за одним за слова, те ж саме робила поліціянтка, на що вона взагалі спілкувалась з пасажиром, при тому, що пасажир не є учасником адміністративного провадження, і взагалі спілкування з ним було зайвим, мені також не зрозуміло. Головне завдання поліціянтів в ситуації, коли зупинили вони водія за адміністративне правопорушення, це не створювати конфлікт, а якщо він відбувається, його гасити і не переводити це до того, щоб витягати людину із автомобіля. І далі давайте будемо ще порівнювати ситуацію. Тяжкість скоєного правопорушення, там скільки, 370 гривень, і витягування людини з автомобіля, вони ніяк не вкладаються одне до одного. Якщо людина не надає вам документи, от вона відмовляється протиправно, якщо ви вважаєте. Ви маєте можливість визвати підмогу, заблокувати рух транспортного засобу і далі вже продовжувати спілкування або не продовжувати чекати підмогу, яка буде вже оформлювати безпосередньо цю людину і затримувати її вже професійно, а не вчиняти Mortal Kombat на вулицях міста Дніпра. Далі, коли до поліцейського вже, коли за жінку почав вступатись громадянин і почав він битися, там вже в принципі щось зробити було неможливо. Тому що він вже бився.
Знову ж таки, в мене, як у добропорядного громадянина, я не вкладаюся в голові, як можна битись з поліцейськими, ну, у цього добропорядного вкладається. Він почав битися, там варіантів, в принципі, не було. І далі, от чисто об'єктивно, давайте уявімо, що це не поліцейський, а це просто людина з пістолетом, і на неї вчиняється напад, людина, яка вища зростом, фізично підготовлена краще, ми це бачили. І коли тобі там дали спочатку по обличчю, а потім тебе кинули через бідро на асфальт, то ну, люди, які займаються там якимись бойовими мистецтвами, вони не дадуть мені збрехати, що там треба рамси зібрати, поки ти встаєш. Тож я так розумію, що коли поліцейський піднявся там з залитими цими очами, коли в голові все крутилося, і він побачив, що цей нападник направляється до його напарниці, а напарницю тримає жінка-водій, то він вирішив, що є небезпека її життю, є напад, і він застосував зброю. Закони чи ні, ну це на розсуд суду, звісно. Я не можу давати оцінки, тим більше, що тут треба провести ряд ще експертиз, чому було 3 постріла, 2 потрапляння і тому подібне. Хочу відповісти на один тезис, який от лунає у соціальних мережах, що треба було стріляти по ногах. Мені там підказали у поліції Форт на озброєнні. От якщо ви хочете спробувати отримати відповідь на своє запитання, підіть до якогось тіру, візьміть в оренду Форт, візьміть кулі і спробуйте попасти з 5 метрів в десяточку от 2-3 рази. А тим більше уявити, що ця десяточка, вона ще й рухається весь час. Ну ви бачите, от ноги там 5 чи 10 метрів, ну це доволі такий не великий об'єкт. Якщо він рухається, попасти в нього дуже важко. То що ти можеш зробити, стріляючи по ногах? Ти можеш попасти, наприклад, в асфальт, і пуля відрикошетить і попаде в когось, хто оточував цю ситуацію. Ти можеш просто промахнутись і попасти в людину, що стає позаду. Тож, та й більше того, якщо нападник нападає на іншу людину, то не всіх нападників зупинить поранення в ногу. Тому що є таке розуміння, як болівий шок, ти можеш не відчувати болю на самому початку і здійснити всі свої дії, які ти хотів, і ну, їх реалізувати. Наприклад, якщо повернутися у минуле, в Радянському Союзі у міліції було на озброєнні ТТ. ТТ стріляв кулею, яка була гостра. І з ним була дуже велика проблема, тому що він не зупиняв нападника. Якщо нападник біжить з ножем на міліцейського, міліцейський стріляє, то він його може і вб'є. Однак ну, через деякий час він лише помре, і ці секунди нападник добігав і міг вдарити ножем міліціанта. Потім було прийнято рішення замінити на Макарова. У Макарова вона тупа, ця пуля. І якщо вона попадає в нападника, нападника відкидає, вона не виходить на вигляд. Це зроблено для того, щоб захистити життя міліцейського, і в даному випадку тоді існувало, до речі, правило «перший постріл вгору». Коли була створена поліція, перший постріл вгору була взагалі ліквідована необхідність, тому що, знову ж таки, доволі багато міліціантів загинуло через те, що замість того, щоб стріляти нападника, який вже націлився, вони стріляли вгору. Однак, в законі передбачено, що він зобов'язаний попередити про те, що він буде стріляти. Однак, це не означає, що він повинен попереджувати це пострілом. Він може це зробити просто «Ей, я буду стріляти». Можливо, це і було на відео, ми цього не чуємо. А можливо і ні. Знову ж таки, треба враховувати ту обставину, що поліціянту добре дісталося фізично. Був він в стані афекту чи ні, це буде встановлювати, знову ж таки, експертиза. Я сподіваюся, що в межах кримінального провадження вона призначена і буде проведена, чи вже проведена, згідно до чинного законодавства. Тому я вважаю, що в цій ситуації винні обидві сторони. Резюмую. По-перше, громадяни. Вони повинні вести себе коректно, завжди і з усіми. Тому що, ну давайте ми вже припинимо бути якимось нецивілізованим першобитним суспільством, так? І ми будемо перетворюватись на те суспільство, яке нам так подобається в світлому майбутньому. Це ЄС, ми кажемо, Штати і так далі. Там, де люди там поважають один одного і поважають закон, і живуть по закону. Якщо ми хочемо, щоб наші інтереси дотримувались державою, нам треба також виконувати закон. І поліціянти, якщо ви не хочете, щоб люди відносились до вас, ну не буду казати грубими словами, як вас називають, то ви повинні також поважати громадян та закон, який передбачає вашу діяльність.
А тому, коли громадянин заперечує проти того, що ви його затримуєте, проти того, що ви його зупинили, якщо він заперечує під час розгляду адміністративного провадження, це не перехід на особистості, це не особиста ваша образа, це його законне право, він має його на це, і ви повинні його також поважати і дотримуватись. Якщо буде дотримуватись повністю закон з обох сторін, такі ситуації будуть, в принципі, виключені. Тому що поведінка бити поліцейського – це злочинна поведінка з самого початку. Те ж саме і поведінка поліцейського, який витягає із автомобіля водія за те, що він вимагає дотримання закону. Так, водій може це робити в якійсь хамській формі. Ну, йому не подобається, що ви його зупинили. Більш того, ми ж не знаємо, хто ця людина, да? Яке в неї виховання, яке в неї минуле. Вона взагалі вам нічого не повинна. Тому ви повинні бути готові, коли зупиняєте транспортний засіб, до того, що людині це не сподобається. І виходить, і розмову починати так, що людині це не подобається. Однак все одно апріорі починати її так, що ви цю людину спочатку поважаєте. А потім вже вирішуєте, вона порушила щось чи не порушила. Якщо порушила, складаєте протокол і відпускаєте її з Богом. Пане Станіславе, на зараз, як ви оцінюєте ситуацію? Чи знайомий ви з учасниками судового процесу? Тривають судові засідання, вирок ми певний знаємо, так, для патрульного. Що далі, як може далі розвиватися ситуація? Ніякого вироку для патрульного немає. Це було обрання просто запобіжного заходу. Да, це не вирок, це процесуальна дія під час досудового слідства. Зараз справа знаходиться на досудовому слідстві. На досудовому слідстві орган досудового слідства – це поліція. Вони збирають НАБУ, там, ДБР, поліція, правоохоронні органи. Вони повинні зібрати матеріал, який підтверджує або спростовує наявність вини і формулюють безпосередньо склад злочину. Встановлюють, що це за злочин було вчинено. Це було 115-те вбивство, чи це було там службове перевищення повноважень там тощо. Далі, коли вони визначаються, коли вони зібрали всі докази, провели всі експертизи, допросили всіх учасників цього, свідків там тощо, вони передають все це прокурору, який складає обвинувальний акт, потім передає його до суду і починається судове слідство. Все це займає доволі тривалий час, тому що ви можете собі уявити, скільки свідків в цьому було, скільки людей треба знайти, викликати, допросити, скласти цей матеріал. Далі. По експертизах, які також проводяться доволі довго. Це експертиза психіатрична чи психологічна, скоріш за все психіатрична, встановлена стану афекту поліцейського. Це судмедекспертиза, встановлена тяжкості шкоди, що була нанесена здоров'ю поліціянтів. Це балістичні експертизи, хто стріляв, з чого стріляв, куди прилетіло, на що стріляв, ну і так далі. Це експертиза безпосередньо, що повлекло за собою смерть вбитого. Далі це можуть бути ще якісь експертизи в цьому. Це збір доказів. І коли все це буде зібрано, це буде передаватись в прокуратуру, яка ще може там дослідити і потім там не погодитись, повернути назад, щоб вони це доробили. Потім до суду передаватись. В суді почнеться все по кругу. Перед опрашування свідків, учасників процесу будуть заявлятись клопотання про відкладення, клопотання про призначення додаткових експертиз чи повторних. Будуть даватись якісь пояснення на 2-3 години, тобто що суд буде переносити. У суду буде щось не там вдаватись, там то суддя захворів, то у відпустці, то ще щось сталося. Все це може затягнутись реально на роки. І в одному інтерв'ю я приймав участь з моїм колегою, адвокатом Погосяном. Він дуже вірно згадав один випадок. Це коли поліціянт Олейнік у 2016 році застрелив хлопця неповнолітнього, 17-річного. І теж була резонансна справа, тим більше, що це було на початку діяльності нової поліції. Олійника там спочатку відсторонили від здійснення службових обов'язків. По-моєму, навіть в СІЗО закривали. Я вже не пам'ятаю, там була теж міра пресічення. І знаєте, чим закінчилась справа? Нічим. Вона ще не закінчилась. Поліціянт цей був поновлений, він працює в поліції, далі на службі. Вирок не винесено, тому що справа триває. І, скоріш за все, вона буде через деякий час закрита за збігом строку давності. Тому що 2016 рік, зараз 2023, в 2026 вже буде 10 років. Там треба дивитись на кваліфікацію злочину, який там строк давності, і все, його закроють просто цей злочин. Тому ця справа, в принципі, ризикує бути закінчена так само.
І ну, я вважаю, і це не тільки моя думка, що це дуже погано насправді. Чому? Тому що якщо б суд визначився, чи винен поліціант, чи він правильно діє, чи неправильно діє в цій ситуації, то тоді би це був прецедент, який можна було би в школі міліції, поліції показувати і на цьому демонструвати, як можна, а як не можна. А так от відбувається, ми знаходимося в якійсь юридичній невизначеності, вироки не виносяться, практики судової немає з цих справ. І поліціанти теж, вони перед тим, як використовувати, от інколи треба, щоб використали вони зброю, але вони не використовують. Вони менжуються, тому що знають, що буде потім Бог знає, що творити з ними. Або навпаки, ситуація, коли вони використовують, коли цього не потрібно було робити. Тому що ну, немає якоїсь визначеності. Якщо б їм чітко прописали якісь протоколи, правила поведінки стосовно цього, ґрунтуючись на судовій практиці, тоді б питань не було. А так ми от маємо просто затяжну судову систему, судовий розгляд і все. Наостанок хочеться коротке запитання і коротку відповідь. Якби у вас був вибір, кого захищати? Тих, хто перебував в автівці, чи правоохоронця? Я би захищав правоохоронця, тому що я, як громадянин, більше боюся двохметрову людину, яка любить розчехляти кулаки, аніж поліціанта, який там захищає мене згідно до закону, зі зброєю в руках і так далі. Тому що поліціант на 99% буде більш адекватний відносно мене, ніж ну, ця людина. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про резонансну ситуацію у Дніпрі з патрульним та загиблим. В гостях нашої студії був адвокат Станіслав Ліфлянчик. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».